Іван Малеєв з вересня 2010 року працює на посаді Кирилівського селищного голови Якимівського району Запорізької області. Перед цим обіймав посади головного інженера Кирилівського виробничого управління житлово-комунального господарства, першого заступника Кирилівського селищного голови, начальника відділу з питань розвитку курортної зони Якимівської районної державної адміністрації. На початку повномасштабної війни продовжував працювати в тимчасово окупованій Кирилівці та забезпечувати населення необхідними продуктами харчування, медикаментами тощо, а також слідкувати за правопорядком впродовж 3 місяців. Після того, як двічі був в полоні окупантів, виїхав в селище і продовжує працювати в Запоріжжі. До повномасштабної війни до Кирилівської громади входило 7 населених пунктів, де проживало понад 6,5 тисяч людей. Пане Іване, ми сьогодні з вами будемо говорити про Кирилівську громаду. І, власне, Кирилівська громада майже від початку повномасштабної війни опинилася в тимчасовій окупації, таким чином, наче в тилу окупанта. На сьогодні вже майже 2 роки тимчасової окупації. Що змінилося? Чи вдається людям ще виїжджати з громади? Кирилівка опинилася з перших часів окупації, як не сказав, навіть днів, а перший же день, це вже після обід, Кирилівка була вже за лінією фронту. Тобто російські війська вже були під Мелітополем, а Кирилівка вже була на окупованій території. Ми практично 3 місяці ми знаходились на той території, працювали, робили. Насчодо того, виїжджають сьогодні люди чи не виїжджають, дуже важко сказати, тому що зв'язок з тою територією практично мінімальний, але є. І сказати, що коридорів нема практично ніяких. Люди деякі питаються повернутися, щоб зараз почали житло приватизувати, вже останнє, що там було, і люди питались туди приїжджати, але це там через Шереметьєво все, і багатьох просто не пропускають. Дехто повертається, ну це не тільки Кирилівка, це я маю на увазі там Мелітополь, Мелітопольський район, все, але значить, того, щоб приїжджати сюди, ну дуже мало людей сьогодні виїжджають. Багато людей виїхали через Крим, через Росію, через Грузію, виїхали в Європу, хто де сьогодні, тобто небагато людей попало на підконтрольну територію, ті остались, хто виїхав за кордон, там уже як-то прижились і ясно, що сюди вони поки не збираються їхати. Але спілкуємося з багатьма і практично більша часть людей, яка знаходиться сьогодні в Європі, і в Америці, і везде планують все ж таки повертатися, тому що Кирилівка їм дорога. Перші 3 місяці, от коли Кирилівка безпосередньо була як в тилу окупантів, вдавалося вам ще працювати, вдавалося виїжджати до Запоріжжя, брати тут гуманітарну допомогу. Яким чином ось організована була ваша робота, оскільки вже ж і блокпости налагоджували окупанти? Блокпости почали працювати з перших днів. З перших днів окупації була велика, багато проблем. Одна із проблем – це відсутність світла. Електроенергії нема, нема води. Ми там ставили генератори, подавали воду на селище, там як-то по населеним пунктам, ну це справилось більш-менш. Не було хліба, не працювали хлібзо, не було доставок. Ми якби допомогли запустити Якимовський хлібзавод. Наші, мій замісник їздив туди, купляв хліб за налічку, привозили по магазинам, роздавали, продавали людям. Плюс до цього у нас були свої пекарні, тобто в Кирилівці було 2 міні-пекарні, ми їх також допомогли, ну запустили їх, да? Це Мелітопольського райпотребсоюзу, і були у нас по школам. У нас харчування дітей було до війни безкоштовне, і тобто персонал столових був наш. Певно, ми там і муку достали, привезли все і налагодили, почали також випікати хліб і по нашим школам також роздавати людям. Привозили крупи, привозили макарони, що де могли достати, тому що магазини практично були пусті. Була навіть така от ажіотаж, то люди почали вже там на третій день війни між собою ругатися. Ми наладили, знайшли коридори і навіть медикаменти завозили. Вдавалося, так? Да, вдавалось. В аптеки завозили, да. Хоч вони були і часні, але ці люди, які знаходились тут, вони передавали нам по большому кругу. І ми їздили то в Приазов'я, то ще кудись, оттуда забирали, привозили в аптеку медикаменти. Тобто займались снабженням. А окупанти не відбирали у вас, коли бачили, що, наприклад, заходить вантаж? Ви знаєте, ні, не відбирали практично нічого. Але перевірки устраювали дуже серйозно. Коли навіть везли останній раз гуманітарку,
вона була в пакетах «Русський воєнний корабель». Я вибачаюся, але так і було. І факт той, що автобуси прийшли. Після того, власне, як Кирилівка і Кирилівська громада опинилася в окупації, виїхала поліція, виїхали прикордонники. А хто стежив за правопорядком? Можливо, якось самоорганізовувалися, аби дійсно не було нічого мародерства, наприклад? Дивіться, ми з перших днів зробили чергування. Чергування цілодобово було на території. Порядка 50-60 хлопців відгукнулося. Ця територія вся була. І Атманай, і Охрімівка, і Кирилівка. Були розбиті населені пункти на сектора. За кожний сектор відповідала определенно. Тобто вони посмінно. Це звичайні люди були, так? Звичайні люди, хлопці, да. Вони чергували круглі сутки. А як окупанти взагалі заходили в Кирилівку? От 3 місяці вам вдалося попрацювати. За ці 3 місяці чи схиляли до співпраці? Можливо, Конечно. Залякували? Так, так, так. Перший раз, я не пам'ятаю, якого це було б числа, але нам подзвонили, сказали, що зайшла машина зетка УАЗ «Патріот», зайшов в Азовський. Ми ж, я зразу дівчата, хто був, відправив їх з приміщення селищної ради, залишились замом вдвох. Заїжджає у вас патріот, проїхав трошки, ми з другого поверху в окно дивимося. Вони стали, машуть, ідіть сюди, ми спускаємося, підходимо, вони ж руку тягнуть. Ми так стали, кажемо, ні, з вами здороватися, чого ви сюди приїхали? Ми приїхали, а село збирається, видно, що те саме, у нас чутки швидко розходяться. Ми приїхали вас, типу, освобождати. Нас освобождати не треба, ми жили нормально, хорошо, зачем ви нам нужны? Як з'ясувалось, потім йшла колона. Колона стояла, ждала, це була як розвідка. Через буквально 5 хвилин дзвонять, каже, колона йде. І вони заїхали, зразу оціпили площадь, селищну раду. Хто старший? Я. Пішли, будемо розмовляти. Пішли в кабінет, зразу ж. Ми так розуміємо, ти з нами працювати не будеш. Ні, звісно. Все, ми тебе не затримуємо. Тобто питання в них одразу і не виникало? Ні, він сів буквально то ж саме, приїхав з кінооператором, з касічкою, по гражданам. Говорю, чого ти мене знімаєш? Я не даю згоди, щоб ти мене знімав. А на той час ми розуміли, що вони до нас прийдуть. У мене теж відеоспостереження було в кабінеті. Ми наладили все, на віддалянку перевели. Вони знімали собі, ми знімали собі. Вони потім цей репортаж скинули, бо я сидів уже під російським прапором. Що Кириловка їх зустрічав. Тобто вони, коли їхали сюди, вони знімали все, там, типу, їм там люди машуть, такого не було. І от вони уїхали. Деякий час їх немає. Потім опять заїжджають. Заїжджає колона, поїхала на Бірючий. На Бірючим поїхали, там дачі президентські, це ж там такий заповідник, там розворували все, опять заїхали до нас. А ну дай ми твій телефон подивимося. Починають по телефону іскати, з ким ти там общаєшся, там СБУ, не СБУ. Говорю, ребята, ну дивіться, ні з ким ми не общаємося, ми просто працюємо. У нас телефони були другі, які треба, ті не були. Ну, в общем, от, вони приїдуть, пару часиків виїжджають. Потім оце ж 17-го вони оцепили всю Кирилівку. У них був рейд по браконьєрам. Це вони придумали так, так? Да, оцепили від одного лимана до другого, оце ж виставили повністю, зайшла велика колона. Це була неділя, апрель 17-го, да. Оцепили, з мінометів почали стріляти по лиману, тобто це почули перший раз близько ж. Війну наші мешканці, до чого ж ми цього не чули. Самольоти літали, ракети літали, це було видно постійно. Да? Але от щоб стріляли, це було тоді перший раз. І вони коли зайшли, оце ж оцепили, почали, підняли дрони, дрони літають, там браконьєрів заходять, типу там, ну, роботали вже по наводку. Коли мені дзвонить один хлопець, каже, приїхали, це вже було години дві, приїхали до центру, оцепили весь всю площу. Спрашують, де мер, де мер. Кажу, ну я зараз приїду. Я то приїхав, зустрічає мене військовий. І, хто такий? Говорю, я мер, фамілія Малеєв. Ми тебе шукаємо, пішли. От вони мене завели, якраз на другий поверх заводять, а через поліцію вони зайшли, виламали двері з поліції. Там. В общем, все, і дивлюсь, прапора нема. Залізли, зняли прапор. І вони ламають цей прапор, уже двері починають ковиряти. Я говорю, не ламайте, зараз все вам пооткриваємо. Хто такий мер? Проукраїнський, проросійський. Кажу, проукраїнський. Все, поїдеш з нами. І все, вони мене ото забрали. 5 днів вони мене держали. 22 апреля вони мене відпустили. А потім, це ж нас 24 травня, приїхали і вже повторно мене, зама і там ще дівчину, начальник відділу культури, троїх забрали. І потім вже якби
Це ровно 3 місяці, що ми могли попрацювати. Це, виходить, у вас тоді якраз було перше ваше ув'язнення на 5 діб, так? Так, так, так. А де вас утримували? Перший раз утримували там в районі. Це було звичайне приміщення, да? От кабінет, спали ми там на столах, були поламані стільці, туалет, в углу стояло відро, тобто і на ніч туди набивалось 10-15, а то й більше людей. Саме цікаво, що там ще були і дівчата, і дівчат закривали в місті слуб. Це хто порушував комендантську годину, да? Оце ж туди порушників, і ми там якраз, оце 5 діб, ми там були. Після цього вас випустили, так? Ви продовжили працювати? Так, да, да, я приїхав і далі почали працювати. Хоча мені з області ми постійно виходив на зв'язок, участвував в зумах, в завіщаннях, виходив, казали, виїжджай, виїжджай. Ну, я вважав, що поки я там потрібен і є можливість працювати, ми працюємо. І ми розуміли, що ми знали, що вівторок 24-го приїдуть нас міняти. І ми вже якби сіли команди і кажемо, ну що, буде. Прийдуть міняти, ну підемо в комунхоз, будемо там в комунхозі. Тобто окупанти їхні... мали своїх поставити замість вас? Так, да, ми розуміли, що прийдуть. Уже в Акимовці було давно, був оцей, як Зубарєв, да, його поставили. Тобто він вже десь місяць працював, а нас не трогали. До нас заїжджали і уїжджали, заїжджали і уїжджали. Тобто ми працювали самі, не їздили на контакт, ми не йшли, все, ми працювали самостійно. І коли ми розуміли, що вівторок вже прийдуть нас забирати, не забирати, міняти, ми ж не знали, що вони будуть забирати. То у нас так план якби для себе, ну перейдемо в комунхоз, щоб не під їхнім прапором, там віддільно. Будемо займатися гуманітаркою, будемо допомагати людям, наскільки це буде можливо. Але виявилось так, що вони нас просто жорстко забрали, обшуки, все. Забрали, відвезли в Мелітополь, закрили, довго ми сиділи, 25 діб я сидів, зам 28, по-моєму, щось таке, да. Світа сиділа 2 неділі. Вони потім ще й бухгалтера нашого фінвідділу теж забирали. Ну, в общем, прокатились катком, хорошо, а нам, ну, естественно ж, сразу все помінялось. Це, виходить, другий раз вас ув'язнили через декілька днів після першого? Ні. 22 апреля мене випустили і 24 мая закрили. Угу. Це, вважаю, почти місяць я ще попрацював, дали попрацювати. А коли вертався, це 17 іюня, я заїжджаю в Кириловку, я її не впізнав. У нас флаги везде, везде триколори, все розрисовано, все розмальовано, на кожному стовбі висить російський флаг. Ми ж розуміємо, що це. І мені стало противно, я зрозумів, що мені треба оттуда тікати. 17-го випустили, 22-го я виїхав з Кирилівки. Це вас другий раз, коли ув'язнили, це ви 25 діб були ув'язнені. Да, що да. Так само допитували вас, схиляли до співпраці, можливо, знущалися, що хотіли? За 25 діб допит практично був один. Угу. Один допит, це на 11-й день. Тобто на другий день прийшли, так, ні о чому. Хто, що, як, чим болієш, чим болієш, які пропозиції, там то все, нічого такого. А вже на 11-й з пристрастям допрос, як положено, з приміненням фізичної сили, да, і чого не хочеш працювати? Ну не хочу я працювати. Ну і не хочу, і все. Були на то великі причини, у мене особисто, да, в мене батьки загинули, тому. Як теж була одна з причин, тому я сказав, що... Під час окупації? Так, да, так. Да. Ну і вони зрозуміли. І на 11-й день допитали, і потім ще, ну, 25 діб я просидів. І коли вони поняли, вони кажуть, ну ми не бачимо смисла тебе тут держати, будемо балакати з керівництвом, щоб тебе випускали. Оце потім вже время пішло, знаєте, як минута, як час. Тобто воно тече ще, думаю, от сьогодні-завтра, сьогодні-завтра. На самом деле просидіти в одиночній камері, ні разу не вийти на вулицю, ні разу нічого не увидів, ні світу, тільки лампочка дневний світ і все. От, ну, прийшлося себе як-то брати в руки і настраювати на те, що все одно рано чи пізно ти відсюди вийдеш. Тому настрой був такий. Камера. Не випускали вас, так? 3,5 на 2,5, mm-hmm. Це так посчитав по плітці, така плітка теж була, це ж ходив круги, 100 кругов, по 6-7 заходів на день, і вважаю вслух, щоб тільки не розучитися балакати. Таке. Бачив тільки надзирателі, які mm-hmm. приносили вечором їсти, і все. І на двір також не випускали? Ні. Музика, що саме хуже, от це, звісно, вони питались людей, которые находились там, да,
они пытались разложить морально. В каком плане? У них с утра до ночи бум-бум-бум-бум-бум-бум на всю музыку играет. Это тяжелая металлика, тяжелый металл, это рок, все остальное. И потом они как-то вот подобрана так программа этих песен. Меня просто это удивило. Почему? Потому что ты уже вот понимаешь, у тебя голова вот так дун-дун-дун-дун-дун. И вторая половина дня ты уже ходишь как пьяный, да? И тут раз такая тихая песня. И ты вот то прилег, думаешь, только начинаешь дремать. И следующая опять бам-бам-бам-бам-бам вскакиваешь. Вот. Ну и самое интересное, что как бы и сон пропал, да и ночью спал 1.5-2 часа. Точно я помню, что все время в напряге. Ну а потом уже как бы я, наверное, больше привык. Тяжело. Но тем не менее, слава богу, выдержали и выпустили. Приехали и теперь как бы сюда приехал, плакал. Когда переехал на нашу территорию. Мене коли випустили, мене кажуть, куди тебе те саме? Я говорю, ну відвезіть мене там, товариші кафе, туди підвезіть, я туди вже доберусь. Мене підвезли, я заходжу, телефон віддали мені, ні, телефон, там якісь речі, що в мене, частину речей віддали, а частина залишилась там у них. Оружие у мене було дві рушниці мисливські, не забрали, там таке це ж. І коли прийшов, заходжу в кафе, вже дивлюсь, другий бармен, я нікого не знаю. Кажу, а де Андрія? Він каже, Кирилівки. Кажу, як до нього дозвонитися? Ніяк зв'язку нема. Кирилівки вже російська зв'язь, все. Тобто тоді у нас ще був Київстар працював, а тут вже російський зв'язок, все. Я то попросив, він визвав таксі, я на таксі поїхав додому. Приїхав в Кирилівку, я теж побачив ці прапори везде, розстроєний. Заїхав до товариша, забрав у нього ключі від хати, він придивлявся, тож заїхав додому. І потім вони вечором кажуть, поїхали, виїдемо за село, там зв'язь є, з сином зв'яжемо. Тобто я поспілкувався з сином і ще раз зрозумів, що мені треба виїжджати, тому що син дуже настаював на цьому. Повертаючись, власне, до Кирилівки, жителі Кирилівки завжди жили з курортного сезону, тому що це курортне місце. Там було, да, якщо не помиляюся, 500 баз відпочинку. І ще більше плюс... 500, да. Більше навіть. Частний сектор, да, більше 500 баз відпочинку. Все, я розумію прекрасно, що на сьогоднішній день. Тобто ті люди, які, будемо казати так, з головою не пиячили, а займалися роботою, вони всі заробляли гроші. Їм всім було, хватало на життя, могли купити собі машину, построїти якийсь дом, все. Хто на городі, хто там вирощував щось, хто займався відпочиваючими. Тобто, кожен мог себе пристроїтись. Сьогодні ми розуміємо, другий рік поспіль сезону немає. Тобто, ніхто туди не їде. Якщо так воно залишиться, Кирилівки, можна сказати, майбутнього немає ніякого. Тобто, ті бази відпочинку, вони сьогодні вже, частина з них пограбовані повністю, да? Частина приватизовані. Які були погарніші, ті вони забрали собі. А такий середній клас, може там хтось приїжджає, хтось уїжджає, ну, не можу сказати, ну, більшість все ж таки власників баз відпочинку, готелів, вони все ж таки залишились тут на підконтрольній території. Дехто зміг поїхати налагодити, ну, тобто вони сьогодні, скоріш за все, я думаю, платять налоги Росії. Я так розумію, тому що ті, які працюють, вони по-любому працювати інакше не можуть. А ті, які розграбовані, пограбовані, ті, звісно. А яким чином працюють? Хто тоді там відпочиває зараз? Влітку практично людей не було. Заїжджав в Мелітополь вихідні, Енергодара трошечки, да? Ну, та Кресне, села, це вихідний день. Тобто на базах небагато, а баз багато, то ось територія велика. Така сама ситуація в Бердянській, в Приазові, в Приморській, везде. Тобто не тільки у нас. Я розумію, що курорти Приазові при Росії не зможуть прожити. Їх просто можна так на них крест поставити і все. А окупанти розселяли своїх? Чи, можливо, родини перевозили, заселяли ті да, будинки? Спочатку були, да, сьогодні і будинки, які там остались, залишились, вони їх поселяють туди людей. І бази відпочинку, багато баз відпочинку, на яких вони там живуть. І здравствують, да, єсть. З урахуванням того, що це був курорт, щороку було близько 2 мільйонів відпочивальників, люди жили з цих коштів. Зараз як люди там виживають, з чого? Раніше це була така шутка,
Кирилівки, мечта каждого кирилівського зятя заасфальтувати Тьощинагород. Або построїть щось для віддихаючих, да? Ну, я грубо кажу. То сьогодні я розумію так, що треба до городів вертатися, да? Тому що якщо раніше держали свиней, корів, трошки відпочиваючих, і огород був, да? Тобто могли щось з огороду собі мати, то більшість якби цього вже вийшла, забула про це. Да? Є відпочиваючі, заробили гроші, поїхали на базар, купили картоплі, м'ясо, все живе. А сьогодні прийдеться опять вертатися до огородів. Тому що відпочиваючі денег не привезуть, а якщо і привезуть, ну це копійки. Що на сьогодні, якщо знаєте, з електрикою, з водою, з газом, Кирилівці, оскільки від початку не було електрики, зараз чи налагодили окупанти це, можливо? З електрикою питання якби вирішується більш-менш по воді. Ось буквально недавно вони там затопили станцію третього підйому насосну, щось там ремонтували невдало, ну затопили, але це якби не повлияло на подачу води на селище. Бо ну, я сам механік, інженер, я багато проробив в комунальному господарстві, знаю. Тобто водичку подають, вроді таких проблем якби нема. Але попередили, що там, це в нас станція другого підйому, в Шульгах, там замінували все. Тобто там не ходити не можна, там, туди не ходити, все. Тобто вони якби теж не зрозуміло для чого, але там у них теж якби, території мінують, предостерігаються. Електрика, практично з електрикою також перебоїв, наскільки я знаю, немає. Але там інколи буває, тому що вони ж там підключені до херсонських сітей, як-то переключення пройшло у них, я точно не розумію, як воно там зроблено зараз. От. А опалення, ну Кирилівка завжди опалювалась електрикою і вугіллям. Вугілля вони завозять, тобто люди купують. Дрова, мабуть, там я так теж розумію, що пиляють посадки, випилюють останнє. Хоча в ліси сюди вони не пускають, там, скоріше всього, в них закриті зони. Зв'язок уже повністю російський, так? Так, зв'язок російський, так. Да. Як щодо паспортизації? Скільки знаємо по тим окупованим територіям, що окупанти нав'язують свої паспорти, що відбувається? Вони заганяють людей в безвихідний кут. Тобто, якщо ти не отримав паспорт, ти не отримуєш роботу, ти не отримуєш гроші, українські тобі не прийдуть, а російських тебе не буде, як ти будеш жити? І люди від безвихідності йдуть, отримують ці паспорти, плюс до цього давка йде на цих людей з різних куточків, під різними приводами, вони питаються цих людей все ж таки загнати ці рамки, щоб вони отримували паспорт. А як щодо виборів і, так би мовити, псевдореферендуму, оскільки знаємо, що на тимчасово окупованих територіях окупанти проводили вибори? Так, так. І вибори, коли вибори були в них до Думи, да, от, то вони, звісно, ходили з автоматчиками, да, люди голосували, людям нікуди було діватися. І результати виборів ми ж не узнаємо ніколи. Да. Коли ми прийдемо на територію, ті люди, які голосували проти, я думаю, вони ж скажуть, да, ну і багато ті, які голосували за, теж скажуть, що ми голосували проти. Хоча, ну, я не розумію, як можна силою заставити людину піти проголосувати. Це по-перше. Да. По-друге, не згодні. Ну, 50% людей виїхало. Да. З території. І я впевнений, що там ще осталось з тих 50%, ще 50%, які за Україну. Да? А із тих 50, які осталось, половина це, візьмемо їх проросійські, а половина все одно, вони, ну, ждуни так називаємо, да? І вони сидять ровно і думають, як буде, так буде. Да? Якщо вони провели вибори, да? Вони, думку людей, які виїхали, вони ж виїхали не для того, щоб підтримувати Росію. Вони виїхали, тому що вони підтримують Україну, вони не згодні з тим, що твориться сьогодні на той території. Да? Тобто це мінімум 50%, да? Плюс ще 50% от тих 50 там, плюс іще. Тобто провести вибори і сказати, що сьогодні 90% за Росію, ну це ж ну, референдум, ну, це чим? Це ні о чим. Да? В комісії понабирали людей, вони навіть в комісії не могли знайти людей з місцевого населення, тобто привозили оттуда, з Криму, десь набирали, платили гроші, щоб люди ходили. Ви з командою в Запоріжжі, функціонує хаб, опікуєтесь вимушеними переселенцями, які виїхали, тобто громада продовжує функціонувати. Так.
На сьогодні про який бюджет громади можемо говорити, оскільки розпочався новий 2024 рік, були підсумки попередніх вже років і зараз яким розпочали? До повномасштабного вторгнення бюджет Кирилівської селищної ради був 150 мільйонів. Це багато років ми займали одне з перших місць, ми перше місце займали по доходу на душу населення. Тобто бюджет був достатній, гарний, і плани були такі повисити його ще в два рази. Була така навіть можливість. І сьогодні хочеться плакати від цього бюджету. Доходна частина – це 5,8. В минулому році, це ми на цей рік теж прийняли, але я знаю, що ми це не виконаємо вже. Завдяки дотаціям це порядка десь 40 мільйонів общий бюджет громади. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. І я вам дякую. Слава Україні! Героям слава! Да, все буде гаразд.